У Сирії застосували хімічну зброю. За даними арабських інформагентств, 650 загиблих, більшість – жінки та діти. Опозиція та влада кивають одне на одного. Хто труїв і навіщо, розбирається Неля Терешко. Для цих дітей не вистачає ліжок у лікарні. Коли з'являться вільні крапельниці, вони чекають просто на підлозі. А в них конвульсії і їм важко дихати. Лікарі обурюються. Чим ця дитина завинила? Батьків поруч немає, вони теж поранені або загинули вранці. Від хімічної зброї. Її використала армія Башара Асада, стверджують сирійські опозиціонери. За даними лояльних до них телеканалів, влада обстріляла ракетами, начиненими хімічною отрутою околиці столиці. Передмістя Дамаска, Ербін, Оаза Гута. Масове вбивство, хімічна атака, загинули жінки та діти. Речник Міністерства оборони усе сказане і показане заперечує. Телеканали брешуть. Відео сфабриковане – це частина брудної інформаційної війни проти сирійського уряду. За версією влади, бої з повстанцями вели, але традиційними методами. Тим паче зараз у Сирії перебувають інспектори ООН, щоб саме це і з'ясувати, чи є в арсеналі військ Асада хімічна зброя. Урядовці натякають, що опозиція сама і вчинила газову атаку, аби мати підстави вимагати міжнародної інтервенції. Це наруга над людством, над законами, які панують у світі. Ми закликаємо сили під егідою ООН втрутитися в цей конфлікт. Фахівці припускають, що Сирія володіє значними запасами нервово-паралітичного газу – зарину. Від того, чи його знайдуть в країні, і залежить, чи долучаться до війни інші держави. Неля Терешко, інформаційна програма «Сабиття».